Головна мета Федерації боксу Одеської області – залучення якомога більше спортсменів до великої боксерської сім'ї. Так розпочав свою роботу ще один оновлений після реконструкції боксерський клуб «Григо Джим», який знаходиться на Ніжинській, 55. Сегодня здесь мы видим новый ринг, на котором никто не занимался, никто не выступал. Новые, абсолютно новые мешки, абсолютно новые подушки. И в этом обновленном зале работает абсолютно новый состав тренеров, которые мы глубоко уверены, что дадут нам большие спортивные результаты. Мы для этого все делаем. Президент Федерации бокса Одесской области Халид Мусаев поучаствовал в приобретении всего необходимого инвентаря для данного клуба, что он стал еще лучше. Найкращим святкуванням відкриття, звісно, є перевірка оновленої зали, як то кажуть, у справі. Тому першою подією тут стало навіть не тренування, а запеклі змагання серед юнаків – відкритий ринг, у якому взяли участь близько 70 пар. Професійні спортсмени кажуть, що поява таких залів – це фундамент майбутніх здобутків одеської молоді. Мы развиваем данный вид спорта с 2014 года. Мы делаем все возможное, чтобы дети и юниоры могли заниматься максимально доступно в наших спортивных залах. Сегодня вы видите открытый ринг. Мы проводим ежемесячно такие мероприятия. Мы делаем все возможное, чтобы популяризировать спорт, ну и в частности бокс. Радіють новій залі і тренери. Вони кажуть, що з року в рік у місті з'являються все більше можливостей створювати своєрідні центри збору молоді, аби відволікти їх від вулиці, електронних гаджетів та виховати в них бійцівський дух та дисципліну. Під час карантину спортивні зали та майданчики не працювали, але для того, щоб не втрачати форму, спортсмени освоїли новий напрямок – тренування онлайн. Через програму Zoom був створений спеціальний аккаунт, де можна було вдома займатися з тренером. Пытаемся поднять бокс на другой уровень, забираем детей с улиц. То есть это общественная организация, которая вкладывает максимально усилий для того, чтобы дети оторвались от интернета, занимались спортом, поддерживали здоровый образ жизни. Мы не сидели дома, не были квартирные. В боксерському клубі «Григо Джим» зараз займається більше 60 юнаків. З них майже третина вже мають досвід відкритих виступів на ринзі. Молоді спортсмени кажуть, що бокс для них – це стиль життя та чудова можливість удосконалити себе. Я занимаюсь боксом год. Мне нравится тренироваться, участвовать на больших соревнованиях. Я люблю бокс, потому что я могу себя защитить, найти перспективу стать профессиональным боксером и стать гораздо дисциплинированнее. Спорт делает тебя сильнее, он дисциплинирует. Это как стиль жизни. Дома мы начали покупать инвентарь спортивный, там тренировались в домашних условиях, там на лапах, там с братом стояли. Ну что могли, то и делали. Нагадаємо, минулі вихідні в Одесі також видалися насиченими на спортивні події. У спорткомплексі Одеської юридичної академії відбувся вечір професійного боксу. Захід провела промоутерська компанія Top Boxing Generation. Боксерський клуб «Атаман», авторська школа боксу «Спарта» за підтримки Федерації боксу Одеської області, юридичної академії та почесного громадянина Одеси та Одеської області Сергія Ківалова. Також стартувала серія безкоштовних тренувань з боксу на різних локаціях міста за підтримки обласної федерації боксу. Перше тренування пройшло на пляжі «Дельфін», де зібралися сотні спортсменів. Федерація боксу запрошує всіх бажаючих приєднатися та зайнятися одним з найпопулярніших і видовищних видів спорту прямо під відкритим небом. Взяти участь у відкритих тренуваннях можуть як професійні спортсмени, так і аматори.